Сьогодні 14 жовтня, День захисника України і захисниці, День українського козацтва і День Божої Матері Покрови. Всі українці святкують це знаменне свято. Я презентую свою нову картину, яку давно ношу в задумках, «Божа Мати Покрова Українська». Ось її ескіз матиме такий вигляд. Божа Мати в наряді українки захищає свій народ, селита, медиків, церкви, воїни і прості люди, захищає традиційним українським вишитим рушником кролевицьких народ України від напасті, сил зла і темряви, які нападають, і від снарядів. Ось така буде робота. Вона в процесі. Побачимо, що з цього вийде.